Британські вчені винайшли екзоскелет, за допомогою якого поставили на ноги паралізованого пацієнта. Завдяки надчутливим датчикам, що щитують сигнали головного мозку, доти прикутий до ліжка чоловік зміг ходити. За словами науковців, на те, щоб так скоординувати мозкові імпульси та рухи екзокінцівок, знадобилося 2 роки. Розробники кажуть, їхня модель задорога та заскладна для широкого вжитку, однак це суттєвий крок уперед, що дає надію у майбутньому допомагати пацієнтам з ураженнями спинного мозку.